в Умані з вікна випала дитина, повідомляють в поліції Черкаської області. 4-річна дівчинка померла в реанімаційному відділенні внаслідок випадіння з вікна 4-го поверху. Зараз слідчі розслідують кримінальне провадження. Ця ситуація типова в квартирах, де діти залишаються без догляду і вікна не обладнані запобіжниками від дітей. В інтернеті, на жаль, можна побачити чимало таких відео. Тож і тут виїздом на місце події працівники Уманського районного управління поліції попередньо встановили, що малолітня, перебуваючи в кімнаті квартири без догляду дорослих, підставила табуретку і вилізла на підвіконня. Дівчинка самостійно відчинила вікно та випала з 4-го поверху будинку, отримавши тілесні ушкодження. Вона померла в реанімаційному відділенні Уманської центральної лікарні. Як встановили правоохоронці, мати в цей час забирала із садочка старшу дитину. Батьки раніше в поле зору правоохоронців не потрапляли та сім'я не перебувала на обліку служби у справах дітей. Попередньо слідчі кваліфікували подію за статтею 2 частини 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Наразі триває з'ясування всіх обставин. У поліції наголошують на посиленому контролі та безпосередньому нагляді за дітьми. Не залишайте малолітніх самих вдома. Втрата пильності всього на хвилину може коштувати цілого життя. Батькам треба бути передбачливими і в квартирі, де є маленькі діти, обладнувати на вікнах запобіжники. Є чимало заводських пристроїв, що встановлюються на склопакети. Також в Ютубі є ролик, як батьки самостійно виготовляють кріплення на вікна, щоб дитина не змогла відчинити його самостійно. Адже якщо у дитини є доступ до ручки вікна, вона швидко розбереться, як його відчинити. Малеча не розуміє, що москітна сітка тримається неміцно, спирається на неї і в результаті випадає. Тож нехай ця трагедія стане для інших уроком. Не відкладайте на потім, вже зараз обладнайте вікна запобіжниками.